Раніше у серіалі. Відбувся обвал квартири в житловому будинку. Загинуло двоє людей, мати і донька. Це ж Андрій на фото. Чи були в тебе з Віктором Борисюком? Якісь конфлікти під час служби? Мої найрідніші. Вони загинули через тебе, Андрій. Я заберу в тебе все. Нам треба негайно вийти з квартири, тут небезпечно. Я телефон забула! Юля! Юля впала в кому. Її треба негайно оперувати. На це потрібні гроші, і гроші немалі. Знайти велику суму грошей я не зможу. Як вона взагалі опинилася в моїй квартирі? Гліб і Юля хотіли влаштувати нам побачення. Цього вистачить? Я знайшов гроші. Так, це дуже терміново. Я хотів би отримати від вас експертний висновок відразу сьогодні. Що за документ? Стара мапа часів Другої світової. Добре, домовились. Передам поштовим експедиторам. Ага, вже йду на пошту. Алло? Це я. Знаю, ми домовлялися зустрітися сьогодні о 10-й. Я не зможу. Ні, не зможу ніяк, поспішаю на пошту. А потім в мене зустріч в історичному товаристві. Вибач, давай зідзвонимось пізніше і домовимось про інший день. Навіть не знаю, що мені робити. Якщо він виконує свою погрозу і забере Лесю, вона для мене все. Закон повинен тебе захищати, ти ж мама. Це тільки в теорії, а на практиці Євген може заплатити, тому наймає адвоката. Я не можу, сьогодні це суд. Він зможе забрати Лесю за кордон, якщо надасть суду усі документи. Допоможи мені, будь ласка. Світлана, для приватних розмов є обідня перерва. Ти збираєшся мені допомагати чи ні? Мар'яна, вибач, мушу працювати. Ти моя остання надія, допоможи мені, будь ласка, він скоро прийде. Вибач, але я нічого не обіцяю. Я все розумію, але не можна вирішувати особисті питання у робочий час. Якщо Артем Борисович побачить, влетить і тобі, і мені. Мілана, це моя подруга. У неї сімейні проблеми. Їй потрібна була порада. Коли в тебе проблеми з Артемом Борисовичем, то всі мають вислуховувати і співчувати. А я навіть на 5 хвилин не можу відійти підтримати подругу. А я не знала, що ти в нас сімейний психолог. І що, допомогла? Поки що ні. Угу. Але вона дуже вірить, що я їй допоможу. Доброго дня. Доброго. У мене термінове відправлення. Ці документи мають бути доставлені у канцелярію суду. Сьогодні до обіду. Зможете? Ну, звичайно, зможемо. Заповнюйте бланк. Світлана, запакуй, будь ласка, відправлення. Чому ви так на мене дивитесь? Що? Ні. Ні, я не на вас. Просто... Просто голова болить. Так, за терміновість подвійний тариф. Ваше відправлення вже завантажить у вуз, і буквально за кілька хвилин його повезе експедитор. Дякую. Там дуже важливі документи. Якби можна було обійтись без офіційної доставки, я б і сам їх відвіз у суд. Але там своя процедура, потрібен поштовий штемпель. Я на вас розраховую. Угу. Дякую. Відправник Черненко Євген Петрович. Так, це він. Сказав, що документи в суд. Я впізнала його. Він майже такий, як на ваших спільних фотках, які ти мені показувала. Ти можеш якось заникати ці документи, викинути їх, пошкодити. Мар'яна, мене за таке з роботи звільнять, якщо дізнаються, я не можу. Слухай, оце документи в суд. Мілана казала термінове відправлення. Дай сюди. Це тобі ще пощастило, що експедитор досі не виїхала. Олена! Тримай. Оце документи в суд,
Відправник просив терміново доставити подвійний тариф. Мілана вже додала тобі в подорожній лист. Без проблем. Все вкладається в маршрут. Так, ліниці, закінчуємо завантаження. І не спимо, йдемо на склад, бо нам там треба ще порядки наводити. Бігом! Андрій, привіт. Я дізналася, що ти оплатив транспортування Юлії до центру нейрохірургії. Дякую. Якби не ти. Не треба дякувати. І розмовляти нам теж не треба. Не розумію. Слухай, я останні дні на емоціях. Може, сказала тобі щось зайве. Вибач. Все добре. Нам краще триматися одне від одного подалі. Не хочу наражати тебе на небезпеку. Ти думаєш, що той, хто все це влаштував, не зупиниться? Але ж поліція... Олено, вибач, мені треба підписати документ у рейс. Слухай, тут така справа, мені дуже треба додому. І що вже сталося? Голова сильно болить. Напевно, я захворіла. Попрошу Олену, щоб вона мене підкинула. Їй буде по дорозі. Угу. Мілана, поштампуєш? Угу. Доброго ранку. Доброго. Термінова відправка. Дуже цінний документ. Без проблем. Заповнюйте бланк, і ми зараз все оформимо. Світлана, що сталося? Мені додому потрібно. Погано себе почуваю. Голова дуже болить. Підвези, будь ласка. Я бачила твій маршрут. Це по дорозі. Добре, сідай. Доставлятимете мій документ? Після оформлення ми передаємо усі відправлення на склад. Там із них формують доставку, завантажують у бус поштовому експедитору. І експедитор розвозить всі відправлення за вказаними адресами. Я б хотів передати цей конверт з рук у руки відповідальному експедитору, який гарантуватиме мені вчасну доставку. Це безцінний документ. А раптом він загубиться у вас на складі? Шановний, я експедитор. Якраз збираюсь у рейс. І якщо вам так буде спокійніше, я можу особисто вам гарантувати, що доставлю ваш постійний документ до отримувача. Гарантуєте? Так. Цей документ – справа всього мого життя. Якщо хочете, можете поїхати зі мною. Ніяк не можу. У мене відповідальна зустріч в історичному товаристві. Не знав, що такі товариства і досі існують. Іначе, без історії немає майбутнього. Ну, це все філософія. Я надаю перевагу більш практичним поясненням. Практичним? Тоді слухайте. Люди навіть не розуміють, не здогадуються, що поруч тут, під ногами, знаходяться неймовірні скарби. І лише за допомогою історії та істориків можна ці скарби відшукати. Бережіть мої відправлення. Буде зроблено. Так сильно голова болить, мені таблетку випити. Може, тебе до лікаря відвезти? Та ні. Просто біля аптеки. Зупинись, будь ласка. У мене таке буває на погоду. Зараз, потерпи. Тут поруч є аптека.
Слухай, ти краще посидь у машині, а я сама піду в аптеку і куплю тобі знеболювальне. Дякую. Андрій, у нас проблеми. Підстрелили клієнта. Генка знайшов його біля виходу з пошти. Мілана каже, що ти був останній, хто його бачив. Він вийшов разом з тобою. Це такий старший чоловік? Сивий, худорлявий? Так, це він. Ти бачив, що з ним сталося? Слухай, коли я поїхав, з ним усе було нормально. І нічого, і нікого підозрілого? Поруч із ним я не бачив. Він хоч живий? Живий, але він втратив багато крові, він у важкому стані. Ми викликали поліцію. Якщо ти зможеш з'ясувати, що було в його посилці, дай знати слідчому. Добре, прийнято, на зв'язку. Так, все, до роботи. Поки поліція не приїхала, нам потрібно виконати хоча б частину денного плану. Генка, ти мене чуєш? Тебе це в першу чергу стосується. Генка, а бувають дні, коли Артем на тебе не гримає? Ні, не буває. І він звик, що він на мене гримає. І щоправда, на його боці. Бо він же старший брат. От було б цікаво подивитися, як на Артема гримає його старший брат, якби він у нього був. Точно. Як же я сам до цього не додумався. Алло, Мілана, тобі Світлана дзвонила? Ні, а що сталося? Вона попросила підвести її додому. Ми зупинилися біля аптеки, бо неї дуже боліла голова. Я побігла за таблетками в аптеку, зараз повернулася, машина порожня, її немає. І мобільний не відповідає. Слухай, Світлана сьогодні з самого ранку якась дивна. Може, просто вирішила дістатися додому сама? Не звертай уваги, розвозь відправлені, клієнти чекають. Добре. Угу, бувай. Алло, це я. Документи у мене. Зустрінемось біля твого будинку. Скоро буду. Ну і що? Твоя Світлана сьогодні знову щось начудила? А чого це вона моя? Ну, ти ж старша приймальниця. Ну от, і якщо Світлана щось накосячить, то Артем Борисович не сам перед тобі буде виписувати, а не їй. Степанівно, ви хоч раз на день можете от щось приємне сказати? Можу. Ну, у мене сьогодні на обід зразу домашній. І сметанкою. Смачненький. Хоч поділюся. А, згадала, тобі ж не можна. Ти ж на дієті. Єночка, синочок, рада тебе чути. Ма, скажи, а Тимофій вже приїхав? Приїхав. І вже дзвонив. Та, скоро буде. А я оце йду з базару, щоб встигнути йому приготувати сніданок. О, чудово. Слухай, мам, а скажи йому, будь ласка, що ми з Артемом будемо дуже раді, якщо він завітає до нас на пошту. Синочок, обов'язково передам. Цілую тебе, маленький. Давай, пока. Бувай. Музька. Музька. Ну що, а? Покажемо сьогодні Артему, як воно, коли ти завжди не такий, а хтось інший завжди правильний і безгрішний, а? Ех, Муська, я знаю, що ти мене любиш таким, яким є. Я тебе теж люблю. Ну нічого, оце дістанеться сьогодні Артему на горіхи, а ми з тобою вдвох поригочимо. Так, Муся? Ех!
Дуже. Дуже достовірна підробка, але це мерзло. Ви впевнені, що це підробка? Абсолютно. Дивіться, ось тут в кутку стоїть дата. 1941 рік. Але стан паперу, якість поліграфії, відтінки фарб – все це свідчить про те, що мапу виготовили значно пізніше. Приблизно в 70-х роках минулого століття. Але навіщо цю підробку направляти на експертизу? Що в ній такого цінного? Це я звідки знаю. Спитайте у того, хто її надіслав. Він просив мене оформити експертний висновок негайно, бо хотів забрати його сьогодні. А це що за хрестик? Що це за позначка? Поняття немає. Спитайте власника документу. Ви ж маєте йому доставити мій висновок. Так, він оплатив цю послугу, але не знаю, чи дозволить його стан здоров'я прийняти це відправлення. А що з ним таке? Хтось підстрелив його у дворі нашого поштового відділення. Можливо, саме через цю мапу? Можливо, зловмисник хотів її забрати, але не встиг? Повірте, жодної історичної чи букіністичної цінності цей папірець не має. Ніколи не повірю, що заради нього хтось пішов на значення. Потерпілого вже прооперували. Видалену кулю відправили на експертизу. Сподіваюся, що вона допоможе нам встановити власника зброї, тобто особу злочинця. А який мотив злочину? Пограбування? Навряд чи. У потерпілого лишились при собі документи, гаманиці з грошима, мобільний телефон та годинник. Нападник нічого не взяв. Отже, мотив злочину – не пограбування. Можливо, щось особисте. Колеги відпрацьовують версії і шукають рідних. Знайшли племінницю. Її вже викликали у відділок для розмови. Якщо будуть ще якісь новини, тримайте в курсі. Добре. До побачення. До побачення. Артем, ти можеш підійти на склад? Там до тебе прийшли. Хто прийшов? Так, ну і хто мене тут чекає? Зараз подивись. Братику! Артемко! Обдюрені штанці! Який же я радий тебе бачити! Тимофій, пізнав! А як же можна забути свого старшого двоюрідного братика? Того, хто вибив тобі три молочних зуби! Не чекав тебе тут побачити. Якими вітрами? Щойно зранку прилетів і одразу навідався до вашої матусі, своєї улюбленої тітеньки. Вона мені каже, що ви тут вдвох на пошті. Отже, я й прийшов. Ну, тоді залишу вас вдвох з Генкою, а сам піду працювати. Ось через це ми з тобою, коли ти був маленький, сварились. Я, як твій старший, хоч і двоюрідний брат, завжди тебе вчив. Шануй родину. Шануй старших. Якщо я тобі сказав йти пасти гусей, то треба було йти пасти гусей, а не книжки читати. Якби я пас гусей, то не сидів би зараз у кріслі начальника відділення. А якби пас, то, можливо, як я, став би власником великої гусеферми в Канаді. Здивований. Так що, братику, можеш називати мене містер гусячий магнат? До речі, якщо тобі потрібна якась допомога, порада щодо правильної організації твого бізнесу, не соромся, звертайся. Я безкоштовно, по-сімейному проконсультую. Генка, ти ж практично мій заступник. Покажеш Тимофію, як у нас тут все влаштовано. А пропозицію про допомогу потім обговоримо. Ну, молодший братику двоюрідний. Пам'ятаєш? Як я зачинив Артема? Ні. З гусями? Ні, я не пам'ятаю. Сарай на цілий день? Не пам'ятаю. А, як я насміявся, коли він обдзурився. Тепер наш Артем Борисович дізнається, що таке бути молодшим братом. Коли старший брат розумніший і все краще знає. Кажу тобі. Скарб – це безглузді вигадки. Якби Семен Васильович справді мав що показати, він давно вже був би тут, як було домовлено. І сам засвідчив і свій документ, і його достовірність. А так це просто пшик. Та ні. Семен Васильович знайшов мапу, купив у букіністів.
Тепер він точно знає, де захований скарб. Наше товариство нарешті розбагатіє. Ми зможемо сплатити борги за офіс, зможемо купити окрему земельну ділянку, побудувати там цілий науковий комплекс, як завжди мріяв Семен Васильович. Юрчик, я знаю, ти учень Семена Васильовича і завжди його підтримуєш. Але ти мусиш прийняти реальний стан речей. Семен – романтик, мрійник. А наш клуб збанкрутував. Нас виселять за борги, майно арештують. Я складаю свої повноваження заступника голови історичного товариства. Щойно Семен Васильович підпише мою заяву про звільнення. Ви ще пошкодуєте. Ось побачите, Семен Васильович не помилився. Доброго дня. В цій будівлі знаходиться товариство «Літопис». Так, тут. А ви з пошти? Так, з пошти. Невже прийшли документи з суду? Нас вже виселяють? Ні, про суд я нічого не знаю. У мене документи для Семена Васильовича Жовняра. Я знаю, що фізично він тут не присутній, але я хотів би з кимось поговорити, хто його знає. Ну, я знаю. 10 років як його заступник. Микола Павлович, заступник голови товариства. Дуже приємно. То, можливо, ви зможете допомогти з'ясувати, хто скоїв замах на життя Семена Васильовича. Ось документи, тримай. Дякую, дякую. Я місце собі не знаходжу. Дякую, дякую. Я вже так боялася, що він забере мою Лесю, що більше ніколи я не побачу. А звідки у Євгена всі ці документи? Свідоцтво про народження, закордонний паспорт Лесі. Ти ж казала, що ви вже півроку як розлучені, що він з тобою не живе, ви удвох з дочкою. Довга історія. Він мене обдурив і виманив ці документи. Дякую, що врятували нас із Лесею. Ну все, я побіжу. Треба її зі школи зустрічати. Алло, Мілана, набирала? Ти знущаєшся? Та ми 10 разів тобі дзвонили. І я, і Олена. Та невже. В мене так голова боліла. Я ледве додому дійшла. А вдома задрімала. Не чула. А звуки в тебе там такі, ніби ти на вулиці. Справді, бо я вже на вулиці. Мені вже краще. Повертаюся на роботу. Скоро буду. Заповнили? Давайте сюди ваше відправлення. Ось ваша квитанція. Гарного дня. Мілана, а де друга приймальниця? Чому ти сама? Артем Борисович, вона щойно дзвонила. Скоро буде. Так, а де вона гуляє у робочий час? Чому ти її відпустила? Так я її не відпускала. Вона сама з Оленою поїхала. І чому я маю за неї відповідати? Тому, бо ти старша приймальниця. А може тому, Артем Борисович, що ви просто прискіпливо до мене ставитесь? Бачу, братику, ти маєш проблеми з персоналом. Ну, точніше, персонал має проблеми з тобою. Не можеш налагодити комунікацію? Мені не потрібні твої поради. Гнів і неприйняття критики. Братику, ти на поганій стежині. Як мінімум, постійні конфлікти всередині відділення. Конфлікти з зовнішнім керівництвом. Як наслідок, злітаєш з посади начальника. Кінець кар'єрі. І, як максимум, хронічний стрес. Інфаркт, інсульт, у молоді роки. І кінець життю. Тобі потрібно змінюватись. Повністю погоджуюсь. Як же мене дістали твої поради? Ти не хочеш працювати над собою, а дарма. Генка, А я от думаю, що це все мені нагадує? Це ж дзеркальне відображення того, як Артем постійно тебе критикує. Ага. От тепер хай сам побуде в твоїй шкурі. Точно. Хай тепер дізнається, як це бути дурнішим молодшим братом. Я вам заплатив за термінову доставку. Навіщо? Щоб ви мені доставили документи, коли судове засідання вже триває? Будь ласка, не хвилюйтеся. Зараз я знайду ваше відправлення. Так, доставка за цією адресою в канцелярію суду. Відправник Черненко Євген. Черненко Євген Петрович, так це я. Мені вам паспорт показати? Слухайте, швидше шукайте мої документи. Мій адвокат має їх надати судді, поки ще судове засідання триває. Дивно,
Я не можу знайти ваше відправлення. Можливо, на складі сталася якась помилка і його забули завантажити? Ви хоча б розумієте, що вона робила? Ви зірвали судове засідання. Негайно мене везіть до вашого відділення. Я буду скаржитись вашому начальнику. Ви мені заплатите компенсацію. Ми зробили чимало добрих справ. Відшукували в архівах загублені історичні документи, згідно з якими намагались встановити охоронний статус для багатьох архітектурних об'єктів нашої області. Але ж нам ніхто нічого не дарував. Ми приміщення орендуємо, комуналка росте, членські внески, копійки. А, ми по вуха в боргах. Документ, який ваш колега відправив на експертизу, старовинна мапа. Я бачив, що там є позначка хрестик. Здається мені, це частина Київської області. Там позначено Яготин. А якою датою позначена ця мапа? 1941. Експерт каже, що це підробка, але хто його знає? Ви можете сказати, що цінного було в цій мапі? У Семена Васильовича є ідея фікс – знайти скарб. Є легенда, що 1941 року, під час наступу німців на Київ, радянська армія вивозила в тил казначейське золото Держбанку. І начебто десь в районі Яготина машини з золотом загрузили в болоті. Тому золото вирішили закопати. Закопували солдати штрафбату, наглядали за ними офіцери НКВС. Кажуть, що ті душогуби залишили на місці закопаного скарбу якийсь знак, щоб після війни його знайти. Але під час військових дій знак було зруйновано, офіцери НКВС загинули, мапа безслідно зникла. Та Семен Васильович вірить, що можна знайти ту мапу і відшукати скарб. А ви самі вірите в цей скарб? Чесно? Ні. Думаю, що радянська влада все цінне, що можна було вивезти з Києва, вивезла до Москви ще задовго до початку Другої світової. Не вірю я у запаси золота в київському казначействі у 1941 році. Думаю, це просто казка. Можливо, скарби і казка. Але у вашого колегу сьогодні стріляла цілком реальна людина. І нам треба з'ясувати, хто це. Алло, це Довгополий. Везу вам свідка. Можливо, допоможе у справі нападу на історика, який сьогодні відбувся біля нашого відділення. Добре, я зрозумів. Чекаю. То коли ви кажете, ви останнє бачили вашого дядька Семена Васильовича Жовняра? 2 тижні тому. Я приходила до нього, щоб попросити про допомогу. Моя мама, його рідна сестра, важко хворіє, потрібні гроші на операцію. Ми з мамою живемо самі. Я студентка, у нас немає грошей. А чому ви вирішили, що ваш дядько вам зможе допомогти? Дядько Семен завжди живе сам для себе. Успадкував від діда велику квартиру у центрі. Окрім нас, немає інших родичів, але ніколи нічим нам не допомагав. Але в мене не було іншого виходу, і я звернулася до нього по допомогу. То він вам допоміг? Ні. Пообіцяв дати грошей, призначив зустріч на сьогодні. Але зранку передзвонив, зустріч відміняється, бо в нього інші важливі справи. Більше я його не бачила і нічого не знаю. А у вашого дядька є вороги? Він дуже складна людина і не міг ужитися навіть з родичами. Дякую. Підпишіть, будь ласка, протокол. Ви можете йти. Якщо будуть якісь питання, ми вас викличемо.
Куди ти зникла, поки я ходила в аптеку? Чому не передзвонила? Давай потім про це поговоримо. Ні, зараз. У мене зникло відправлення, важливі документи. Все це якось дивно. Ти лишайся в машині, зникаєш, потім виявляється, що у мене немає документів. Слухайте, це ви. А я вас впізнав. Це ви ще так зранку на мене дивно дивились, коли я документи відправляв, так? То це ви їх забрали? Навіщо? От що я вам зробив? Не мені, Мар'яні! Ви обманом забрали в неї документи на доньку. І тепер через суд хочете отримати дозвіл на те, щоб вивезти її за кордон на 3 роки. А потім взагалі хочете забрати Лесю у Мар'яни назавжди. Хіба так можна? Дитині потрібна мама. Думаєте, якщо у вас гроші, то вам все дозволено? Слухайте, я взагалі не розумію, звідки у вас така інформація. Та я взагалі вас не пам'ятаю серед подруг Мар'яни. Ну, допоки ми були одружені з нею. Ми ходимо з Мар'яною на йогу. Яка різниця взагалі? Та й справді ніякої. Так скажіть, де документи? Вони у Мар'яни. І більше ви їх обманом не отримаєте. Боже, що ж ви наробили? Мар'яна вас використала. Повірте, я дію виключно в інтересах своєї доньки. Ви брехун! Зупиніться! Стоп! Що б не сталося, я як експедитор несу відповідальність за ці документи. Світлана, ти повинна повернути їх, якщо ти справді забрала їх з моєї машини. Інакше, як мінімум, вилетиш з роботи, як максимум, потрапиш під слідство. Але якщо він отримає документи, він забере у Мар'яни доньку. Ось як ми зробимо. Ми поїдемо разом до Мар'яни. І там я заберу документи. Потім ми розберемося, хто з них каже правду. Якщо буде потрібно, підключимо поліцію. Зараз головне – уникнути скандалу. Якщо на нас надійде офіційна скарга, якщо в центральному офісі дізнаються, що працівниця пошти викрала документи клієнта, кінець репутації нашого відділення. Ти це розумієш? Так. Дуже подібно, що це та мапа казначейського скарбу, за якою все життя полює Семен Васильович. Можливо, зловмисник мав план заволодіти нею, тому напав. Хто знав про те, що ваш колега має цей документ? Ти багато хто. Принаймні, у нашому товаристві всі знали. Семен Васильович вчора нас усіх покликав на термінову нараду, сказав, що знайшов скарб. Я, чесно кажучи, в це не повірив, думав, черговий пшик. А тепер навіть не знаю, що думати. Ну що там? Експертиза встановила, що у потерпілого стріляли з вогнепального пістолета «Вальтер». Антикварна зброя часів Другої світової? Цікаво. Угу. У Києві таких зареєстровано одиниці. Ми вже починаємо перевіряти власників. Чекай. Я знаю одного власника такого «Вальтера». Хочу до тата, він мене мав забрати, а не ти. Тато не може, тому ти будеш зі мною. Ходімо вже додому. Пішли. Ну, пішли. Сонечко, ну, пішли. Тато! Доню, побудь у таксі, а я з мамою поговорю і поїдемо додому, добре? Добре. Ти ж знаєш, просто так я тобі ці документи не віддам. Я знаю. Скільки цього разу ти хочеш? Називай суму! Мар'яна, поясни, що відбувається. У нас з Мар'яною була угода. Мар'яна мені продала всі документи, які були необхідні для того, щоб ми з Лесею могли виїхати за кордон. А натомість я Мар'яні пообіцяв, що не буду позбавляти її офіційно батьківських прав. А ти, Мар'яна, мені пообіцяла, що витратиш ці гроші на лікування, поки я з Лесею буду за кордоном. На лікування? Про що він каже, Мар'яна? Не слухай його, це все неправда. Неправда? Ану, показуй мене. Мене покажи, я кажу. Мар'яна наркозалежна. Я кілька років боровся за нашу сім'ю. Але ж Мар'яна вибрала наркотики, а не мене з Лесею. Тому ми розлучились. А Леся тобі зараз потрібна, щоб знову викачати з мене гроші на дозу, так? Я зав'яжу, обіцяю. Просто зірвалась. Дай мені гроші, будь ласка. І я віддам тобі ці документи. А завтра піду у реабілітаційний центр. Ти обдурила мене. Ти використала мене. Ходімо. Я зрозумів, в чому твоя основна проблема. Що тобі заважає? Ти повинна навчитись контролювати свої емоції, свій гнів.
Ти нічого не знаєш про мою роботу. Мої підлеглі – це не твої гуси на фермі. Помиляєшся. Гуси як люди. Якщо ти будеш весь час з ними лаятись, вони тебе не будуть слухати. Люди там більше. Вони тебе просто не чують, коли ти на нервах. Ти мене вже задовбав. Ти з самого дитинства мене повчаєш. Наче ти знаєш більше, ніж я. Я старше за тебе. Так історично склалося. Змирися, братику. Так! Ось про це я й кажу. Одні емоції. І дуже багато гніву. Я взагалі не розумію, як твої підлеглі тебе терплять. Ну як? Як я буду впливати на працівників, якщо я не буду робити їм зауваження? Заміни зауваження позитивними твердженнями. Дивись, замість «чому ти знов так криво поставив ці коробки», треба казати «ці коробки повинні стояти рівно». Спробуй. Я впевнений, ти зможеш це зробити. Та це якась дурня. Так розмовляють з дітьми у дитячому садку. Зрозумій, кожна людина хоче бути кращою. І твої працівники намагатимуться бути кращими, якщо ти будеш хвалити їх щодня. Казати щось приємне. Припустимо, добре. Я буду казати гарні речі, хвалити їх. А якщо це не допоможе? Ну, принаймні, ти отримаєш задоволення від позитивних вібрацій, будеш менше злитися. Ай, краще почуватися. От, повір. Звідки ця блохата дворняга? Ти ж знаєш, в мене алергія на собак. Я їх з дитинства боюсь. Це наша Муська. Вона тут живе. Що? Живе тут, де кожного дня ходять люди? Клієнти? Бездомним тваринам місце в притулку. А мої працівники її люблять? Якщо вона покусає когось із клієнтів, позбудься її негайно. Тимофій, послухай, хоч ти і мій старший, двоюрідний брат, але це моя територія і мої правила. І я тут начальник. Тому Муська живе тут. А тобі вже час. Ти як зі мною розмовляєш? Дуже спокійно і позитивно. І зверни увагу, я не злюсь, не критикую і не роблю зауважень. Я просто доброзичливо тобі кажу, іди своєю дорогою. І, до речі, можеш поскаржитись моїй мамі на мою поведінку, як ти це робив, коли ми були дітьми. Мене це ніяк не зачепить. Бувай. Гарного вечора. Молодець, Артем. Захистив Муську. Ти їх хоч сьогодні погодував? Ні? Я так і думав. Завести собаку завів. А хто буде за нею наглядати? Я? Ех, Муська. Ти впізнаєш мого старшого брата? Він ніколи не зміниться. Гаразд, принесу тобі свій бутерброд. Ходімо. Ми туди разом не підемо. Погоджуюсь на всі 100%. Спочатку туди піду я і просто з ним поговорю. У вас немає офіційних підстав на обшук його квартири. Тогополе, як же ви мені поперек горла? Заїдно. Добре, йдемо разом, тільки без самодіяльності. Юрій Погребняк? Так, це я. Що сталося? Хто? Ми з пошти. Хочемо дещо уточнити з приводу посилки, яку відправив Семен Васильович Жовняр. До речі, ви в курсі, що його підстрелили? Що? Вперше чую. Хто підстрелив? За що? Підстрелили з пістолету Вальтер. А от хто і за що, ми б хотіли почути від вас. Юрко, ти не бачив мій мобільний? Чекайте, ми ж з вами сьогодні вже зустрічались. І ви сказали, що живете вдвох з хворою мамою. Не зрозумів, Лілія, що відбувається? У тебе ж немає мами, вона давно померла. Померла. Тому що дядько відмовився допомогти з грошима на операцію. Я якщо і збрехала, то лише трішки. Який дядько? Отже, ви не в курсі, що ваша дівчина – племінниця Семена Васильовича Жовняра. Племінниця? Лілія, це правда?
Звичайно, правда. І ти чудово знаєш, що я є племінниця. Розігру комедію. Ти ж сам завжди хотів переїхати в квартиру у центрі. І переконував мене помститися цьому бездушному егоїсту за смерть моєї мами. Мовляв, коли він помре, я отримаю все як єдина родичка. Чого ти робиш таке невинне обличчя, наче це не ти все спланував і підстрелив його? Я цього не робив, я взагалі спав майже до обіду, а потім одразу пішов в товариство. Шановні, порохознавча експертиза швидко з'ясує, в кого на руках є сліди від пороху. Тож повірте, хто саме з вас стріляв, ми дуже швидко дізнаємося. Ти міг жити зі мною в квартирі у центрі, якби взяв провину на себе. Тепер ми нічого не отримаємо, якщо мене посадять. Викликай підмогу, будемо забирати їх обох у відділок. Ну що, Довгополий, можете зі спокійною совістю їхати додому. Немає в мене дому, але їхати справді час. До сина в лікарню. Його скоро повезуть на операцію. Будь ласка, не розповідай Мілані і Артему Борисовичу про те, що я сьогодні зробила. Я не можу. Ти вкрала відправлення, віддала його в чужі руки, ти порушила всі наші правила. Я знаю, я все розумію. Я зробила неправильно і погано. І буде справедливо, якщо мене звільнять. Але я дуже боюся втратити цю роботу. Олена, ви лише що не повернулися із рейсу? А чого ви їздили разом зі Світланою? Тобто, я хотів сказати, що це добре, що ви їздили разом з помічницею. Світлана, ви ж допомагали Олені, так? Я правильно розумію? Так. Світлана допомагала мені з відправленнями. Олено, я ще сьогодні не запитував, як Юля? Юлю перевели в центр нейрохірургії, але поки без змін. Вірю, краще. Сил вам. І, до речі, якщо ви хочете взяти службову машину, щоб заїхати до Юлі, то будь ласка. Дякую, Артем Борисович. Справді, машина мені зараз дуже потрібна. Скористаюся вашою пропозицією, тільки піду переодягнуся. Дякую. Не знаю, як це мені допоможе у роботі, але робити людям щось хороше – це дуже приємно. Привіт. Ну як, Ліпа? На операції. Складають кістку, вставляють пластини. П'ята година вже пішла. Чекаю, поки закінчиться. А ти чого так пізно? З'явилась нова інформація. Навіть не знаю, як тобі це сказати. Кажи, яке? Колеги опитали свідків, сусідів, мешканців твого будинку, подвір'я. Багато хто згадав чоловіка, прикмети якого співпадають з прикметами Віктора. Це не дивно. Якщо він завчасно готував помсту, то напевно, що все розвідував, ошивався біля мого будинку. Це ще не все. Сусіди неодноразово бачили з Віктором твого Гліба. Здається, вони дуже часто спілкувались і мали дружні стосунки. Що? Цього не може бути. Андрій, будь ласка, поговори з Глібом, коли він отямиться. Добрий вечір. Я батько пацієнтки, прізвище Любченко, звати Юлія.
Я можу її не віддати. Дивіться далі. А де ви взяли ключі від квартири там міли? Я медсестра зі швидкої. Чому вона без халату? Хіба медик так ходять? І знову книги, бачу, ви дуже любите читати. У посилці, яку ти доставив, опинились наркотики. Під підозрою ти, а разом із тобою і все наше відділення.